Місцева жителька Христина Горшкова привела своїх дітей на щеплення від кору, паротити і краснухи. Розповідає, що таким чином готує їх до навчання у школі. Дитячий садик ми не плануємо, а в школу – так. Ми прийшли вакцинуватися від прививку КПК для навчання в школі і для здоров'я дитини. З 1 вересня діти, які не мають достатньої кількості щеплень, не зможуть навчатися у закладах освіти офлайн. Таке рішення ухвалили, щоб не допустити спалахів кору. Про це Суспільному повідомила завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Асаул. Для того, щоб було безпечне навчання, рекомендується, щоб було охоплене щепленню 95% населення. Шестирічна дитина, яка йде до школи, повинна мати 5 щеплень від кашлюку, дифтерії, стовбняка. Це 3 вакцинації, 2 ревакцинації. 5 щеплень від поліомієліту. Це 3 вакцинації, 2 ревакцинації. 3 щеплення від гепатиту. 2 хіб-інфекції. І ще 2 щеплення від кору, краснухи, паротиту. Найчастіше батьки відмовляються щеплювати своїх дітей через власні переконання. Більшість вакцини не має медичних протипоказань, а побічні дії кожної регулярно моніторять, розповідає Олена Асаул. Основна причина відмов – це особисті міркування та релігійні переконання. Це майже 16% відмов батьків. Крім того, є такі причини відмов від щеплень, як відсутність на території України чи поза межами області. Це близько 8%. Навчання дітей, які мають медичні протипоказання, організують відповідно до рекомендацій сімейних лікарів та адміністрації шкіл, говорить Олена Асаул. Дуже обмежений кількість протипоказів. Ну, по-перше, це важка алергічна реакція. Це теоретично може відвідувати. І тяжкі імуносупресивні стани. Діти можуть початися, тобто за індивідуальним графіком, чи це онлайн буде навчання. У нас ж частина школ у нас повністю очне навчання, частина в нас шкіл за змішаною системою. Плюс у нас же ж є діти, які за кордоном, які теж навчаються в наших українських школах, вони ж займаються онлайн, тому діти, які не зроблять щеплення, будуть так само займатися разом. Полтавська область повністю забезпечена всіма необхідними вакцинами для школярів, повідомила Олена Асаул. У нас в наявності всі вакцини забезпечені, вони сертифіковані, вони перевірені, використовуються на території України вже не один рік. Тому, як повідомила Олена Асаул, від початку загальнонаціональної кампанії з наздоганяючої вакцинації в Полтавській області щепили від кору майже 40% дітей. Світлана Мостепан, Сергій Єрохов та Микола Єрьоменко. Суспільне новини, Полтава.